Знаєш, як це кажуть жорстоко, як у собак, рік за сім. О, я точно погоджуюся. Такий квантовий стрибок ми всі разом робимо. Ти робиш те, що ти робиш, то що будеш ти робити у тій майбутній Україні, яку ти осмислюєш і про яку ти думаєш? Так жахливо готувати, як я готувала в ці перші 2 тижні, мені здається, треба ще постаратись. Коротше, що я зараз розказую, я типу робив висновок з того, що ти кажеш, і потім в кінці сказав, чи я правильно тебе зрозумів. Ти можеш якось відреагувати на це із розряду так цілком, наприклад. Чи правильно я тебе зрозумів? Ні. Він сказав там, просипайся, сонечко, війна почалась. Я зрозуміла, що... Дуже тобі дякую за таку розлогу відповідь. Я декілька тез звідти візьму, і ми розкриємо їх, якщо ти не проти. Вітаю, ви слухаєте та дивитесь подкаст «Як ти думаєш?». Мене звати Андрій Сосленко. Мої гості сьогодні – Наталя Бойко. Наталя є радницею прем'єр-міністра України з питань енергетики, а ще членкинею наглядової ради ДП «Прозора продажі» і керівницею центру GR при КСЄ. Наталя, привіт, радий тебе бачити. Привіт, взаємно. Дякую, що знайшла час. Вже пройшло більше 80 днів війни. І я намагаюся разом з нашими гостями спробувати осмислити, як війна йде по кожному з нас, і що кожен з нас відчуває, робить, може робити, на що здатен, на що не здатен у цей час. А також з якими страхами зіштовхується людина, як їх долає. І мені віриться, що ця інформація просто допомагає, підтримує потім тих, хто це може дивитися чи слухати. Сьогодні щасливий, що ти з нами. Розкажи нам, будь ласка, який з твоїх днів війни був найстрашнішим і чому? Я слухала кілька інтерв'ю своїх колег і з тобою, і чула це запитання, і, напевно, я почала замислюватись над тим, що такого відчуття, як страх, практично не було. Тобто був дуже тривожний перший ранок. Я дуже пізно перед тим лягла спати, буквально там, типу, півтретій. Я працювала, у нас там були якісь суперважливі задачі, які тепер здаються дивними. І я заснула таким, знаєш, провальним, складним, тяжким сном ближче до третьої. І коли мене вранці розбудив мій хлопець, він сказав там, просипайся, сонечко, війна почалась. Я зрозуміла, що все навколо так стискається. І, в принципі, у мене достатньо високий рівень стресостійкості. Це і благословення, і прокляття. Тому що, з одного боку, тобто ти одразу думаєш, рідні, документи, робота, колеги. Тобто ти починаєш все в голові систематизувати і проходитись по всіх тригерних точках. А з іншого боку, навіть в момент, коли вже... Ну, можна, напевно, би було там чуть-чуть розслабитись, себе пожаліти, постраждати. Ця бавовна не відбувається. І перший день був дуже складний, тому що цього тиску стало більше, а повітря в кімнаті драматично менше. Але після того всі дні стали якимось дуже подібними і просто... Ти знаєш, страх з'являється тоді, коли, наприклад, щось стається і не відповідають рідні. Але отакого фізичного страху, оскільки, в принципі, ну навіть в Києві, я не можу сказати, що війна була дуже близько. Тобто я не знаходилась в Ірпені, чи в Бучі, чи в місцях, де безпосередньо йшли битви. Так, були моменти, коли там тряслися шибки або ходила лампа, але... Ну, не знаю. Не було такого дня. Всі дні якісь такі. Просто стали інші. А за ці 83 дні, чи як часто, як регулярно до тебе приходило відчуття такої беззмістовності, якщо воно приходило? Багато моїх гостей про це говорять. Я це багато відчуваю, що в деякі дні прям з'являється беззмістовність. Наче втрата сенсу. Беззмістовність і навіть такий... Напевно, не розпач, а такий сум приходить в моменти, коли я розумію, що є речі, які я не можу змінити. Коли я думаю про Маріуполь, коли я думаю про хлопців на Азовсталі, коли я розумію, що
ну, скільки б ти не волонтерив, де б ти не старався, тобто ти відправляєш там два ящики чогось, а потрібно 200. І дуже складно перелаштувати себе в цей момент і сказати, все нормально, поруч є ще там 10 людей, які відправляють по два ящики. Що у тебе є робота, на якій ти підтримуєш тих, хто іде під обстрілами робити там ремонт труб, або хто іде налагоджувати електропостачання, ну, просто під реальним вогнем. І коли ти сидиш там за ноутбуком або сидиш вдома, і навіть коли ти начебто робиш щось важливе, ти розумієш просто мізерність в ситуації, яка є зараз з державою, просто мізерність цього іноді. Оце, наприклад, для мене є ота така безмістовність, вона складна. Це складне відчуття. І, напевно, це одне з найскладнішого, з чим зараз доводиться стикатись. Тому що у мене немає бажання там іти на фронт, тому що я людина, в принципі, дуже логічна. І я розумію, що кожен повинен займатися своєю справою. Моя задача там робити добре мою роботу, волонтерити там, де я можу, забезпечувати безпеку моїх рідних. Немає бажання кидатись під обстріли. Але є усвідомлення того, що на передову вийшли, на передній план вийшли зовсім інші ролі і зовсім інші задачі. Про оцю безмістовність, те, про що ти говориш, відгукується також те, що ми начебто втрачаємо сили в тому місці, де обмежений наш вплив. І коли ти говориш про Азовсталь і про Маріуполь, я відчуваю абсолютно те ж саме. Сьогодні Світлана Коломіць у себе в Фейсбуці про це писала, що, Боже, це розпач. Розпач неможливо, і неможливість, мурашки йдуть, неможливість ні на що вплинути. І це переживання регулярно відвідує принаймні мене, ну і тих, кого я читаю. А що ти робиш, і як ти собі допомагаєш, і хто тобі допомагає з тим, щоб, ну знаєш, якось від розчарування переходити знову до такої логічної Наталі? Я думаю, що я пройшла шляхом, яким пройшло більшість з нас. Тобто перші дні і, напевно, перші тижні оцей підвищений рівень необхідності реагування і перебудування своєї реальності і всього навколо, він стиснув мене зовсім в такий як сталевий комок. І всі задачі з нормального життя, всі звички з нормального життя, всі ці речі, вони просто відійшли не на другий, а на сотий план. І в один момент я почала думати, що я перестаю бути собою, і мої рідні бачать людину перед собою, яку в кризових ситуаціях бачили, скоріш за все, лише мої колеги. Таку чітку, логічну, дуже стриману. Так. І це було дуже, напевно, ну мені навіть іноді я думала, Боже, ну це ж якась жорстокість з'являється в вчинках і у всьому, тому що, не знаю, тобто мені здавалося, що я навіть не можу дати достатній рівень, можливо, підтримки правильної людям навколо. І потім в якийсь днів я почала думати, що мені треба повертати в наш побут якісь речі, які для нас є нормальними, бо інакше ми просто потонемо в цьому всьому. І у нас були там якісь такі, знаєш, маленькі традиції, на яких, ну, які називаються домом. Я люблю сервірувати стіл. Красиво, щоб було так? Я люблю, щоб були гарні столові прибори, я люблю обирати тарілки, я люблю, коли їжа гарно лежить, і не коли гості приходять. Я люблю, коли ми гарно снідаємо, коли навіть ми щось перекушуємо, я люблю, щоб воно от... І в один момент... Це було дуже смішно. Я добре готую. Але... Перші два тижні, коли почалась повномасштабна війна, ми кудись переїжджали, ще там щось. Мені здається, я навіть гречку одного разу спалила. Так жахливо готувати, як я готувала в ці перші два тижні, мені здається, треба ще постаратися.
І в той момент, коли я зрозуміла, що я можу знову нормально годувати людей з їдобною їжею, і мені хочеться, щоб це було подібно на їжу, на прийом їжі в тому розумінні, в якому ми звикли вдома, я зрозуміла, що ми виживемо. Тому що чомусь для мене це дуже важливо, щоб люди, які поруч з тобою, в них був якийсь рівень затишку і там рівень комфорту. І, наприклад, ми спершу виїхали, були з Києва під Київ. Так. Я живу в центрі, а виїхала під Київ. Не можу сказати, що це найбільш оптимальне рішення в тих умовах, але, ну, скажімо так, не найгірше. Потім ми перебрались в більш безпечне місце. І я десь так, напевно, тільки і рятувалась. Тобто, коли люди навколо зовсім-зовсім стресували, я починала їх чимось там підгодовувати, робити якусь їжу, яку я знаю, і так далі. Це був перший етап, не можу сказати, що одужання, але стабілізації. Другий етап, у нас було правило гуляти перед сном. Гуляти перед сном. Це як нова традиція. В нормальному житті. Ага, в нормальному житті, вибач. Я подумав, це якраз під час війни сформувалося. Ні. В нормальному житті ми гуляли перед сном. Оскільки я, ну, робота така специфічна, і ти все одно часто, навіть коли ти вже вдома сидиш в телефоні, а потім погано спиш, в один момент ми домовилися, що перед сном гуляти без телефону там 30-40 хвилин. І воно дуже сильно допомагало, тому що ти можеш як проводити цей час з людиною, з якою ти гуляєш, ви можете спілкуватись, якщо ви зовсім не в ресурсі, ви можете просто помовчати і насолоджуватись там, не знаю, дощем, снігом, сонцем, запахом цвіту, ще там чимось, але принаймні бути в якомусь трохи іншому стані. І десь через місяць після того, як почалась повномасштабна війна, ми повернули прогулянки. Спершу такі несміливі, знаєш, 15-20 хвилин, зараз уже ближче до тих 30-40, які були, і я зрозуміла, що це дуже сильно допомагає. Тому, насправді, я не можу сказати, що наше життя зараз нагадує те, яким воно було раніше, на жаль. Але, принаймні, такі невеликі речі і плюс можливість бути поруч з людьми, які є тобі близькими, оце, напевно, і є той фундамент, на якому я міцно стою ногами. Так здорово мати цей фундамент, правда? Так здорово мати можливість мати сили в той момент, коли так багато навколо безсилля. Я радію цій історії, щиро кажучи. І бачиш, твій пошук краси і твої старі способи, як вони важливі от в цьому новому, поки що не новому житті, але в новій реальності. І тут мені хочеться запитати тебе наступне. Чи ти вже, як ти думаєш, чи ти вже усвідомила те, що старого життя більше ніколи не буде? Ні. Розумієш, у мене в житті є якесь таке дивне правило. Я не вмію жаліти за минуле. І я в якомусь, не знаю, там віці, вже після 20 років, я прийняла рішення, що я не буду корити себе за минуле. Я вважаю, що у мене немає в житті якихось там епізодів, за які мені могло бути б соромно, або за які я повинна була б оправдовуватись. Тобто я, в принципі, дуже зважена людина щодо своїх вчинків. А жаліти за чимось, на що ти не можеш вплинути, мені якось здається настільки беззмістовним і незрозумілим. Тобто моя логіка, вона внутрішня, вона підказує мені, що оце безкінечне самокопання з жалінням за чимось, що ти втратив, воно не має сенсу. І з одного боку, ти кажеш, чи розумієш ти, що такого життя, як раніше, вже не буде? Я кажу тобі ні, тому що є лише одне життя. Воно іде, і зараз воно стало отаким. Я дуже сильно хочу, щоб ми знайшли трошечки більше стабільності в тому, що є зараз.
і мені здається, вона для нас всіх важлива. Стабільності десь в побуті, в роботі, я думаю, що це буде через процес адаптації психіки, який є неминучий. І ми багато спілкуємося з друзями про те, ким є українці завтра. Ми ближче до Ізраїлю, який навчився жити в таких умовах дуже складних і які, на нашу думку, дуже далекі від того, яким було наше життя до. Ми ближче до країни, яка буде як попел з Феніксу зовсім по-іншому підніматися. І це питання, воно для мене цікавіше. Тобто я розумію, що, скоріш за все, є багато речей, які уже змінились назавжди. Такі, як, я думаю, що усвідомлене бажання людей мати зброю. У нас ця тема в суспільстві завжди так делікатно обходилася. Тобто ми не Штати, які про це ведуть відвертий діалог. Ми... країна, яка такі дуже гострі теми, навіть коли вони піднімалися і не було однозначного консенсусу, намагалася згладити. І легалізація зброї була одним з таких питань. Зараз вголос про це говорять одиниці, але ж ми всі розуміємо, що люди усвідомили потребу в володінні зброєю. Люди, які поруч з нами живуть, люди, які знаходяться по сусідству, люди, які поруч з нами працюють. І це бажання, і ця потреба, скоріш за все, вона не зникне через тиждень чи через два тижні. Далі питання безпеки і стратегічного планування свого життя. Я колись, коли ситуація нагніталася, я не можу назвати себе параноїком, але я люблю, коли все продумано. Тому я не вірила в повномасштабне вторгнення, скажу чесно, хоча у мене є друзі, які вірили в це прямо, і вони, ну так, підкачували мене, там, моїх знайомих. Але я, наприклад, оскільки я працюю в енергетиці, я чітко усвідомлювала, що можуть бути блекаути, перебої з енергопостачанням, і до цього треба бути готовим. Тому я якось спілкувалася зі своїм молодшим братом, який є айтішником, дуже відверто про те, як він планує виживати, якщо не буде світла інтернету. І наша розмова звелася до очевидних для мене, але таких не дуже комфортних для нього речей. Таких як, можливо, кур'єр Glovo не привезе тобі обід. Можливо, Apple Pay не зможе оплатити бензин на заправці. І виявилося, що наше прагнення до повного кешлес, воно з одного боку дуже комфортне, а з іншого боку, ну, готівка, іноді це є готівка. Зараз, коли йдуть перебої з постачанням палива, є заправки, які не хочуть заправляти за картку, лише готівкою. Я думаю, що усвідомлення того, що мають бути заощадження на якийсь час, і не можна розслаблятись і постійно жити одним місяцем, вони теж до наших людей, ну, це теж до наших людей прийшло або повинно прийти. Тому що якщо люди не почнуть заощаджувати і будуть жити постійно в такому лише потоці, то, скоріш за все, вони не зможуть відчувати певну стабільність, яка зараз їм потрібна. Те саме з забезпеченням там базовими продуктами і питною водою. Тобто є речі, які вже точно змінилися для нас, але я не думаю, що це так критично погано. Мені здається, що це скоріше, ну, достатньо нормально. Тому що ми, наприклад, думаю, більшість з нас знає, що американці, які живуть в регіонах, які часто мають різні природні катаклізми, вони звикли, що у них є дизель-генератори, запас питної води, консерви. І люди не ставляться до цього як до драматичних змін, які прийшли в їхнє життя. Це просто трошки більший запас міцності для тебе. Тому я думаю, що, на жаль, таким жорстоким способом це сталося з українцями. Тобто українці зараз повинні трохи перелаштуватися. І це ж не означає, що пройде якась ця легка романтика. Але це в житті така легкість, буття і бажання пити каву на вулиці. Ні, ти можеш пити каву на вулиці, мріяти і помічати, що навколо красиво, навіть якщо у тебе є достатній запас їжі там на якийсь період часу. Тому
оця продуманість, яка повинна до нас прийти, вона і є для мене відповіддю на те, що змінилося, що не буде так, як раніше, але водночас це просто наше життя, яке тепер стало таким. Дуже тобі дякую за таку розлогу відповідь. Я декілька тез звідти візьму, і ми розкриємо їх, якщо ти не проти. Ти кажеш, ми з друзями нерідко зараз намагаємося усвідомити українця після перемоги, розмірковуємо про те, як адаптуватися, якою має бути, яким має бути життя, якою має бути країна. І так ми з тобою вийшли на те, що, наприклад, право на володіння зброєю є необхідністю, яку ви вбачаєте. Я також цим цілком погоджуюся. Я регулярно читаю, слухаю, спілкуюся з пекарями, іншими, кого ти теж добре знаєш. І ці люди, які є нашими футурологами, футуристами і візіонерами, вони вбачають в тому числі Україну як країну, яка не лише військову міцю здатна дати опір, але й всередині країни це звичайні українці, у яких є зброя. Я також із цим погоджуюся. І це ж теж про дорослішання нації в тому числі. Вміння думати про те, що це окей, або розуміння того, що це окей, це як право на самозахист. Далі ти говорила про історію зі своїм братом, і для мене це про дорослішання, про те, що ми як нація таким чином, крок за кроком, нехай повільним, а зараз, можливо, кризовим, швидким, маємо подорослішти. І це для нас спосіб ініціації і спосіб з інфантильного суспільства або частково інфантильного суспільства порухатися до більш дорослого. Ще, напевно, не дорослого, але більш дорослого. Я правильно вловив твої думки? Я думаю, що ти правильно мене зрозумів. І оцей процес дорослішання як нації, як ти це назвав, він є неминучий. І мені би, можливо, хотілося, щоб ми мали розкіш займатися цим більш в розслабленому форматі. Але оскільки Росія вирішила по-іншому, то сьогодні ми є тим, ким ми є. І мені здається, що за ці 3 місяці ми, знаєш, як це кажуть жорстоко, як у собак, 7 років. Я точно погоджуюся. Такий квантовий стрибок ми всі разом робимо. Хочу з тобою подискутувати трохи про Україну майбутнього і твоє місце в Україні майбутнього. Але перед тим запитаю таку річ, ти кажеш, я логічна людина, я обрала для себе, що я найкраще роблю ту роботу, яку я роблю, і я не хочу під кулі, і тому я буду робити те, що я буду робити, то там значно більше користі. Мені цілком зрозуміла ця логіка. Це те, де ти зараз є. Давай подумаємо, де Наталя Бойко є в візії майбутньої України в своїй голові. Якщо ти робиш те, що ти робиш, то що будеш ти робити у тій майбутній Україні, яку ти осмислюєш, про яку ти думаєш? 10 років тому я усвідомила, що я хочу жити в Україні. До Революції Гідності я жила в Німеччині, спершу я там навчалась, потім працювала. Пізніше сталося так, що я потрапила сюди якраз, коли революція зароджувалася. Я мала тут контракт від своєї франкфуртської компанії для однієї з газовидобувних компаній в Україні, іноземної, яка працювала в Україні. І будучи тут восени, а пізніше взимку, я прийняла рішення переїхати в Україну і спробувати попрацювати в Україні і для України. Але рішення переїхати остаточно я достатньо довго не приймала. Більше того, скажу тобі чесно, я боялася, наприклад, купити машину або квартиру, тому що мені здавалося, що це буде такий якір, який мене якимось чином тут застопорить. І якщо раптом я скажу все, Наталя попрацювала, зрозуміла, що в тому немає сенсу, потрібно повертатись до того, що я добре вмію, то я якось буду менш мобільною. Пізніше, в один момент, я чітко усвідомила, що я хочу жити тут. Осісти і що я бачу себе в Україні. Для мене це був персонально дуже важливий переломний момент, який дуже багато вплинув на мою мотивацію, на мої плани, на моє усвідомлення себе в тому, що я роблю. Зараз, коли пішов цей поштовх, і багато людей почали задавати собі неприємне і складне питання, я їду надовго, я їду на коротко, я їду на роки, на місяці, назавжди, я знала, що я не їду. Тобто, зараз я в Києві, періодами я їздила до батьків до Львова
там також там базувалися деякий час ключові держкомпанії, і це мало сенс, і це було ну, зручно для всіх із безпекової точки зору. Але питання, чи виїжджати за кордон, навіть на короткий час, у мене не було. Я не знаю, добре це чи погано насправді, з безпекової точки зору, що якось я підсвідомо повністю перелаштувалася на те, щоб бути тут. Але Наталя в майбутньому точно хоче жити тут, хоче тут працювати. Мені дуже подобається енергетика, вона мене драйвить. Це сектор, в якому я працюю більше 10 років, і при тому мені цікаво. Це динамічний сектор, я бачу сенс в цій роботі. Для мене енергетика – це справжня кров економіки, і я відчуваю вплив енергетики на більшість секторів нашого життя. Тому я точно хочу працювати в енергетиці, тому що я це люблю і мені це подобається. З іншого боку, наприклад, до моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну, я пробувала думати про те, що я можу більш системно давати. Тобто, вже було якесь усвідомлення того, що просто працювати недостатньо, і дуже хотілося ділитися досвідом. Тому так з'явився центр взаємодії з владою, тобто GR у Київській школі економіки. Так з'явилися мої студенти, не якісь студенти, не просто студенти, а мої студенти. І іноді мені здається, що я звучу як там, не знаю, 55-річна вчителька в своїй початковій школі, коли говорю про своїх студентів. Але для мене це мало стільки сенсу і життя, що в один момент воно стало цілою великою віддушиною в моєму житті і процесом, який надавав сенс навіть дуже складним дням, тому що енергетика – це є дуже зарегульований сектор, це є сектор, який дуже тісно пов'язаний з бізнесами найвпливовіших українців. Це сектор, в якому не завжди ти знаходиш справедливість. І, напевно, коли немає emergency, коли от немає війни, такої повномасштабної, складної, яка має жорсткі наслідки на сектор, іноді хочеться трохи відійти від енергетики і, можливо, знаєш, зайнятися чимось, що не є таким жорстоким у своїй щоденності. Наприклад? Наприклад, викладанням. Тому що коли я працювала в Німеччині, я працювала над проектами. І, зокрема, це були, наприклад, проекти по бурінню. І це ж так класно. Ти бачиш проект на стадії нуль, коли немає нічого. Потім іде підготовка, потім процес реалізації. На якомусь етапі ти бачиш наслідки своєї роботи. В державному секторі енергетики іноді ти з точки нуль в точку початок, а потім знову в точку нуль переміщаєшся 100 разів. Ви щось почали, зрушились, розвалили. Почали, зрушились, розвалились. І ти кажеш, а можна я хоч десь буду бачити наслідки своєї роботи і результат, який можна пощупати? Тому я дуже хочу... Зараз таких думок немає. Тому що, знаєш, криза, вона диктує нові правила, і ти перестаєш замислюватись над тим, чи дає мені фідбек моя робота, чи я знаходжу в ній достатньо сенсу, чи розвиваюся я в ній. Тому що дуже важливо на певному етапі, принаймні, на мою думку, відчувати, що є люди, від яких ти можеш вчитися. Є люди, з якими ти можеш рости в своїй професії. Оце моє рішення, наприклад, до повномасштабного вторгнення – достатньо великий об'єм сили вкласти в викладання, воно було усвідомленим і дуже правильним. Я дуже хочу, щоб Наталя завтрашнього дня знаходила в собі натхнення і сили мати різну зайнятість з точки зору наповненості і сенсу своєї роботи. Я дуже хочу бути в енергетиці, я би хотіла продовжувати викладати,
Мені дуже подобається працювати з компаніями як член наглядової ради або як член, насправді, просто команди. Коли ти маєш можливість допомагати компанії розвиватися, коли ти працюєш над її стратегічним розвитком, коли ти аналізуєш різні можливості, виклики, але відчуваєш компанію зсередини. Людей, механізм, інструменти компанії, потенціал, доступ до можливостей. І відчуття оцього живого механізму компанії, коли ти всередині, глибоко інтегрований, це настільки цікаво з точки зору роботи для мене, що однозначно це подобається мені більше, ніж політика, однозначно це подобається мені більше, ніж, ніж якась навіть публічна така робота. Я бачу в цьому більше сенсу. Тому я сподіваюся, що Наталя в майбутньому зможе викладати, зможе працювати в енергетиці, але так само знаходитиме для себе оці складні живі організми, частиною яких буде хотіти бути. Дуже виважена візія, і таке відчуття, що ти про це нерідко думаєш, адже, знаєш, воно так як пливе, ідея пливе. Тобто ти, я уявляю, ти цьому присвячувала час, коли міркувала. Про дуже виважену відповідь. Я захоплююсь твоїм мисленням. Так, начебто все одночасно і зрозуміло, і ясно, що би ти хотіла робити, чим би ти хотіла займатися, як саме, за якими принципами. І при цьому це для мене не виглядає зарегульованим мисленням. Типу, я хочу тільки так, і це більше схоже на те, я би хотіла і я би омріювала так. А воно може так статися, або може так не статися. Приймаю. Хочу тебе запитати наступне. Зараз, будучи радницею прем'єр-міністра з питань енергетики, на що схожий твій графік? Скільки ти спиш? Як часто тобі доводиться їздити в Кабмін? And so on. Це не просте життя, але у нас такі круті люди в галузі. Мій особистий топ зараз це, звісно ж, як у всіх українців, ЗСУ. А на другому місці настільки впевнено і круто стоїть Укрзалізниця і енергетичні компанії, що я просто насолоджуюсь роботою цих людей. День в ці часи починається з ранкового селектора. Це дуже така механічна, проста річ. Це просто зріз інформації по всіх областях, по всіх підприємствах. Ти чітко знаєш, скільки регіонів є без енергопостачання, де ви намагаєтесь його відновити, а де ви, на жаль, не маєте доступу до цього. Кожного дня озвучується об'єм людських втрат. І так тепер починається день. Тому ну, це така мало. Це нормальна рутина. Але усвідомлення того, що життя всіх енергетиків драматично змінилося, воно прийшло моментально. І я скажу чесно, що неймовірні люди. Я дивилася, як керівники підприємств брали на себе рівень відповідальності, якого ти навіть не очікуєш від них. Ну, тобто, над. Кожен робив більше, ніж може. Кожен робив більше, ніж ти від нього очікуєш. Ніхто не прогнувся, ніхто не втік, ніхто не покинув Україну. Більшість залишалась на своїх місцях всі дні, навіть коли це було небезпечно для їхнього життя. Компанії витягують той об'єм навантаження, який, здавалося, система в принципі не може витягнути. І ти знаєш, стало менше якихось там розборок, менше неправди, менше лукавства, менше. Ну, тому що все одно, знаєш, є таке бажання перекласти відповідальність. Там, хто винен, там, той, хто зверху, хто винен, той, що на два щаблі, хто винен, той, хто в сусідньому кабінеті, в сусідній будівлі і так далі.
я бачу зараз приклади фантастичної персональної відповідальності, фантастичної персональної готовності людей включатися і просто такої правильної відданості. І ота відданість роботі, суспільству, державі, задачам, вона є просто справжнім героїзмом. Тобто, коли компанія посилала людей тричі відновлювати лінію, яку перебивали під обстрілом, і ти думаєш, кожного ранку вони виїжджають відновлювати енергопостачання. Його перебивають. На наступний ранок вони виїжджають знову. Його знову перебивають. Неймовірні люди. Кабінет міністрів працює зараз зовсім в іншому режимі. Це будівля з там специфічним рівнем допуску. Там зараз багато вікон заставлених мішками. Всі опустилися трохи нижче того рівня, на якому вони працюють зараз, і сидять в кабінетах, які знаходяться нижче, глибше, в яких темніше. Це теж цікавий досвід. Я не знаходжусь там постійно, тому що я не є там членом Кабінету міністрів, і я приходжу туди на наради, де потрібен певний рівень допуску, де ти не можеш бути онлайн, або просто поспілкуватися зі своїм керівництвом. Мене захоплює те, як тримаються мої колеги, мене захоплює те, як вони реагують на виклики. І мені дуже подобається, що більшість моїх колег в оцьому всьому хаосі все одно залишилися людьми, і вони перепитують, чи хочеш ти чаю, чи в тебе все добре, чи в безпеці твої рідні, чи потрібна допомога. І в цьому є стільки сили і правильної стійкості, що насправді, ну, я не переживаю за своїх колег. Я думаю, що нам дуже пощастило, що багато з тих людей, які зараз керують компаніями, які є на своїх місцях, саме вони є на цих місцях. Дні дуже різні, дні дуже хаотичні. Тобто, коли потрібно їхати в Кабмін, ти їдеш в Кабмін. Коли потрібно поїхати в якусь з держкомпаній, ти їдеш туди, працюєш там. Ми бачимося з колегами в міністерстві, ми спілкуємося з колегами з регулятора НКРКП. Фактично, зараз кожен день на роботі він є інший. Більше того, залежно від того, які виклики є, доводиться дуже швидко переорієнтовуватися. Ну, тому що... По-перше, ніхто не має жодних ілюзій стосовно того, що Росія буде дотримуватися якихось домовленостей, чи договорів, чи етичних норм, тим більше. Тому ми бачимо дуже різні заяви Росії, її послідовне намагання використовувати енергетику як зброю. Питання газу, воно є дуже чутливим. Відповідно, кожен новий день – це плановий або неплановий сюрприз від росіян, плюс внутрішні виклики, плюс швидка адаптація до того, в яких напрямках потрібно краще реагувати і включатися. Але мені здається, що наші колеги, державні компанії, приватні компанії, просто люди, кожен на своїх місцях, усвідомлюють, чому енергетика є критичною інфраструктурою. І якщо бути дуже відвертим, то мені здається, що рівень енергопостачання в Україні в умовах війни неймовірний. Я думала, що буде гірше. Це означає, що, для мене це означає, що ви добре робите свою роботу, ви були достатньо підготовлені, або у вас був такий прихований потенціал, що створив можливість так працювати. Третє, ти назвала це, що тебе приємно дивує, що державні компанії та приватні компанії, які основним ринком володіють, вони працюють на благо країни, в першу чергу. І для мене це також приємний сюрприз. Я ще не розумію цей феномен, можливо, ти допоможеш, але тим не менш. І п'ята частина... Тобто ці чотири компоненти, які працюють на благо української енергетики сьогодні, і ти мала
гіршу думку про те, як буде, а є краще, ніж ти думав про це. Ну, це правда здорово. Тут питання, що допомагає державним компаніям і приватним компаніям так ставитися до ситуації, підкажи мені. Адже багато, з того, що я розумію, було багато підводних каменів і підводних течій, які у мирний час не давали суперякісного результату. А от зараз чому? З одного боку, мені здається, що війна, яка триває з 2014 року, нас всіх уже теж загартувала. І багато речей, на які ми реагували як на нормальні, насправді це вже є дуже серйозний рівень реагування на загрози і підготовки. Тому так, був достатньо добрий рівень підготовленості. І, наприклад, чому я кажу, що я переживала, що буде гірше, одна з речей, яких я професійно боюсь, це кібератаки і кібератаки на критичну інфраструктуру. Станом на сьогодні всі рівні захисту державних, енергетичних і інших інституцій поки що дуже хороші дають показники. Тому що ми за ці 3 місяці не мали жодного гучного випадку, який би суттєво вплинув на якість тих послуг, які надають компанії або держава. І для мене це дуже важливо, як показник нашої готовності вистояти. Далі це дійсно надлюди, тому що мені здається, що енергетики, газовики, газовидобувники іноді там зовсім звичайні люди на своїх місцях, особливо на робітничому рівні, на інженерному рівні. Вони дійсно є над людьми і виконують просто фантастичні речі. Сфера забезпечення теплом, електроенергією, газопостачанням. Ми ж не забуваємо, що це було 24 лютого. Не найтепліший день в історії України, не найтепліший день в році. Плюс є величезна підтримка європейських партнерів і штатів, і також насправді енергетичних компаній. Системні оператори, які допомагали там навіть там прихистити людей, які переселені зі сходу, своїх колег, які зараз постраждали або залишились без житла. Протягом цього періоду в Україні також відбулася дуже важлива для енергетики річ. Ми від'єднали нашу енергосистему від російської білоруської, пропрацювали в так званому острівному режимі і підключились до Європейського Союзу. І зараз уже ми обговорюємо з Європейським Союзом можливістю бути частиною, повноцінною частиною енергетичних ринків Європейського Союзу. Це було важливою ціллю енергетиків багато років. Стратегічною, правильною, усвідомленою, до якої ми технічно готувалися весь цей час. Але, знаєш, серед моїх колег завжди були скептики, які казали, ну, це ж не природньо. Ми ж природня частина отого енергетичного простору. У нас зв'язки, у нас спільні інженерні там рішення, у нас спільна технічна база. Спільні схеми. Спільні схеми, спільні цілі, напевно, у когось. А виявилося, що все дуже просто. Ти просто від'єднуєшся від Росії і Білорусі, якісно робиш свою роботу, віддаєш себе в спільні цілі. І Укренерго, це наш системний оператор, в ці дні проявило просто фантастичну чіткість, зібраність. Вся команда енергетиків просто відпрацювали, зробили це і принесли державі відчутний результат, який чітко можна поміряти, який чітко можна показати. Тобто це наша справжня євроінтеграція в секторі енергетики. У газовому секторі зараз є багато проблем, тому що Україна є транзитером російського газу до Європейського Союзу. Для нас це насправді не просто енергетична задача, але так само це один з безпекових факторів. Тому що ГТС такою, знаєш,
червоною лінією, такою сіткою кровоносною покриває територію України. І ну, ми ж теж бачимо, як росіяни себе поводять, коли мова йде про транзит газу. Тим не менше, зараз там існують також свої складні процеси, і це величезний об'єм викликів і задач, які будуть стояти для України сьогодні, завтра і післязавтра. Дозволю уточнити. Я правильно розумію, що наша труба, яка тягне газ з Росії до Європи, працює без зупину. Весь час війни ми не можемо її зупинити. Тому що незалежно на повномасштабну війну, у нас є зобов'язання перед ЄС, і ми їх виконуємо таким чином. Так, це те, що ми називаємо багато років reliable partner. Угу. Ми є надійний партнер. Але у нас немає надійного партнера з боку Російської Федерації. Тому, можливо, ти бачив, були публічні заяви і прес-релізи нашого системного оператора про те, що росіяни почали робити спроби викачувати транзитний газ в районі Луганської області, так званої ЛНР. І компаніям довелося оголосити про форс-мажор по цій точці входу і вимагати переорієнтовувати всі об'єми, які виходять в Україну, на іншу точку, на суджу. Немає розуміння того, що Росія буде адекватно себе поводити в газових питаннях. Росія завжди використовувала газ як зброю. Це її послідовна стратегія. Ми бачимо, як ця стратегія процвітала багато років по відношенню до європейських колег. Зараз у нас є дуже сильна підтримка серед окремих країн. Ми відчуваємо, як та ж сама Польща просто є щоденним послідовним партнером України в боротьбі з своїми енергетичними викликами. Те саме я можу сказати, наприклад, про США, про Сполучені Штати Америки. Але, звісно, є країни, які багато років загравали з Росією, які будували свою економіку, опираючись на дешевий російський енергетичний ресурс, який насправді коштує дуже дорого, просто ціна його, вона в можливості тебе бути більш незалежним, в можливості приймати незалежні від Російської Федерації рішення. Тому питання енергетичної незалежності, воно є ключовим питанням для нашого континенту, для європейського континенту. І зараз, знаєш, усі больові точки загострилися і кристалізувалися. Те, про що роками йшла мова – диверсифікація маршрутів постачання, диверсифікація джерел, енергоефективність, тобто зменшене споживання. Всі ці питання, вони зараз такими, знаєш, великими червоними сигнальними літерами просто звідусіль показують нам моменти, на яких потрібно фокусуватись. І насправді в Україні зараз дуже багато енергетичних задач, а після перемоги їх буде ще більше. А як би нам не провтикати цю можливість переорієнтуватися стратегічно в нашій енергетичній незалежності після війни? Що ми маємо не допустити, а що маємо зробити обов'язково? Ну, напевно, що ми маємо не допустити? Не допустити ми маємо повернення до повної залежності до Російської Федерації. А як це взагалі розглядається? Це не розглядається, але я хочу, щоб ми про це не забували. Знаєш, насправді я намагаюся контролювати рівень свого своєї публічної ненависті, але мені постійно хочеться внутрішньо собі нагадувати, що наша русофобія недостатня. Тому я що з тобою погоджуюсь. Іноді оця толерантність у висловлюваннях, вона з'їдає чіткість. Я хочу, щоб в енергетиці ми постійно пам'ятали, що повернення до Росії – це просто червона лінія. І якщо тільки через там якийсь прошарок років хтось буде намагатися нас знову делікатно розвернути до дешевого газу або прекрасних перспектив з Росії, треба подякувати, відмовитись і жити далі.
Далі, дивись, як цікаво. Виявилося, що для нас диверсифікація маршрутів постачання енергоносіїв, вона є не просто задачею на майбутнє, вона є задачею на зараз і негайно. І ми бачимо навіть по тому самому дизелю і бензину, по нафтопродуктах. Зараз це є справжній виклик для нас, з яким щоденно держава бореться. І також дискусія йде про, власне, диверсифікацію маршрутів постачання і оптимізацію цієї диверсифікації з європейських держав. Те саме зараз є по електроенергетичному комплексі. Так, у нас є зараз достатньо стійка енергосистема, яка забезпечує потреби наших громадян. Водночас ми ж з тобою віримо в Україну завтра як в процвітаючу країну, а це буде означати, що прозвучить не дуже по-модному, але ми хочемо, щоб збільшувалося енергопостачання і споживання, тому що коли економіка буде рости, вона потребуватиме більше. Не завжди зменшення енергопостачання означає щось добре, тому коли люди не зовсім коректно і професійно спілкуються про енергоефективність, вони починають її просто міряти там зменшенням кількості споживання газу чи зменшенням кількості споживання електрики. Це неправильно. Мова йде, власне, в тому, скільки, яким є критерій так званої енергоємності ВВП, тобто енергоємності твоєї економіки, якість, з якої економіка споживає енергоресурси. Нам потрібно буде розбудовувати економіку. Я хочу, щоб промисловість почала споживати більше. Так, я хочу, щоб це була промисловість майбутнього, яка буде більш енергоефективною в моїх ідеальних уявленнях про Україну майбутнього. Я хочу, щоб будинки, які ми будемо будувати, були енергоефективними. Але в той же час ресурсу нам потрібно буде більше, тому що темпи розвитку, якщо вони будуть правильні, вони потребуватимуть забезпечення їх ресурсом. Де ми цей ресурс беремо, до речі, в майбутньому твоїй візії? Я енергетичний консерватор. З одного боку, я вірю в потенціал водню. Я розумію, що відновлювані джерела енергії, вони є уже надважливою складовою нашої енергосистеми. Але так само, наприклад, не дуже популярна теза, але я вважаю, що наші атомні станції повинні працювати так довго, як безпеково це буде можливо. Я не відношусь до тих енергетиків, які максимально, наприклад, пропагують перехід на такий, знаєш, стрімкий, на сонце і вітер, тому що в моєму розумінні Україна дуже велика держава, яка вже станом на зараз має певний енергетичний потенціал. Його потрібно максимально ефективно використати, і з виведенням неефективних енергетичних об'єктів треба вводити більш екологічні, більш чисті і більш прогресивні. Але в той же час різко відмовлятись і не використати потенціал того, що ми зараз маємо, на мою думку, було б неправильно. Однозначно ми будемо відмовлятись від вугілля, однозначно з часом ми будемо повністю зменшувати споживання газу імпортного і розвивати власний газовидобуток. Насправді українські видобувники зараз роблять фантастичну роботу. І якщо подивитись, то рівень газовидобутку знизився зовсім на трошки. Це при тому, що наші це опорні космічна регіони, інформація, просто суперінформація. Наші опорні регіони це Харків і Полтава. І це зараз дуже складні регіони, де люди стикаються з надскладними викликами щодня. Те, як забезпечується логістика, те, як забезпечується можливість людей робити свою роботу. Тобто ми далі видобуваємо газ. І не лише на Західній Україні. Державі потрібно це розвивати, державі потрібно підтримувати вітчизняний газовидобуток і так само ставати частиною єдиних європейських ринків. Тобто я би хотіла, щоб наш електроенергетичний комплекс, він також працював не лише на забезпечення внутрішнього потенціалу, але й так само і працював з експортом, що зараз є одною з стратегічних цілей. Тому я не бачу Україну якоюсь, знаєш, в енергетичному плані острівною державою. Я бачу Україну частиною європейського простору і повноцінним гравцем на енергетичних ринках. В той же час для цього нам потрібно буде робити дуже багато домашньої роботи,
і так само забезпечувати додатковий ресурс для стійкості нашої енергосистеми, для її гнучкості і для працювати над тим, щоб все-таки все, що буде будуватись в Україні, воно було максимально енергоефективним. Тому що повертатися знову там в будівлі там 95-го, 2000-го року – це просто безвідповідально. Буде жахлива ситуація, при якій ми замість п'ятиповерхівок, які там існували, побудуємо такі ж самі п'ятиповерхівки. Mm-hmm. Так. На завершення декілька речей про санкції. Ти персонально приклалася до того, щоб санкції проти Росії, якщо говорити про нафтогазове ембарго, були такими, які вони можуть бути? Як маленька складова загального процесу, але у нас є інші драйвери, і це точно не моя персональна заслуга. Тоді наступна частина така. Нафтогазове ембарго щодо Росії – це теж щось, що може суттєво поранити і Україну. Це так? Нафтове ембарго – це те, над чим ми зараз працюємо. І нафтове ембарго – це те, що зараз є в пріоритеті задач наших дипломатів, державних топ-менеджерів і наших партнерів. Водночас Україна наразі залишається транзитером газу до Європейського Союзу, і поки що ми виконуємо це сумлінно, і для нас це, як для держави, важливо, тому що це можливість для всієї Європи наступну зиму прожити в нормальному, ну наскільки це можливо, режимі з доступом до ресурсу. А знаєш, у енергетиків, на жаль, досі зберігається карма опалювального сезону. В травні закінчується один опалювальний сезон, і в жовтні починається інший. І енергетики живуть оцим, знаєш, своїм особливим календарем. А ми Україна, наскільки будемо готові до опалювального сезону? Уявимо, що війна буде взимку, і нам потрібно буде і воювати, і опалювати наші оселі. Від 1 до 10, наскільки ми, на твою думку, будемо готові, до 10 готові, 1 не готові до опалювального сезону? Дивись, держава Україна зараз робить все для того, щоб готуватись до цього опалювального сезону. І ми будемо робити все для того, щоб Україна була максимально готова до наступного опалювального сезону. Водночас, на жаль, складно передбачити рівень пошкодження інфраструктури, рівень ураження ключових об'єктів і рівень потенційної завданої шкоди, який Російська Федерація є готова нам завдати. Тому всі енергетики зараз працюють над тим, щоб в наступний опалювальний сезон Україна зайшла з найбільшими шансами для того, щоб його комфортно пройти. Зрозумів. Але це дуже і дуже-дуже багато роботи. Знаєш, на завершення хочеться... Ти звучиш оптимістично в цілому. Така твоя природа, напевно, і така ти є. Є стійкість, є ця раціональна частина, є велика кількість енергії, яка в тобі є. І тому те, як ти розповідаєш і про що ти розповідаєш, для мене створює досить оптимістичну картинку в дуже складній ситуації. На завершення я тебе попрошу, знаєш, коротко підсумувати. Що є твоїм, заради чого ти все це робиш, заради чого ти продовжуєш так працювати, стільки працювати, що тобі створює цю енергію? Ну, можливо, це трохи дивна відповідь, але мої батьки виховували мене в неймовірній любові і з чітким усвідомленням того, що я патріот своєї держави. Я є гуцулкою по татовій лінії, тому я думаю, що багато мого такого запалу, він є отим, знаєш, гірським слідом, який на мені залишився. Я люблю це в собі, я це в собі ціную, і говорити про якісь там культурні особливості і національну спадщину Гуцульщини я можу дуже довго, це така моя окрема віддушина, якою я цікавлюся, про мистецтво, про там особливості, традиції. В мені цього багато, це дає мені внутрішній такий запал. Але природне, невід'ємне,
знаєш, усвідомлення того, що це є моя рідна земля, по якій ми ходимо, де ми працюємо, де ми зростаємо, розвиваємося, де живуть наші рідні, де ми хочемо там, знаю, постаріти. Це дуже велика сила. І я думаю, що для багатьох українців любов до своєї країни, вона є настільки визначальним фактором, який спрямовує нас до перемоги, що його неможливо переоцінити. Тому в теперішній ситуації це все якось кристалізувалося. Плюс я відчуваю відповідальність перед своїми рідними. Я відчуваю відповідальність за безпеку своїх рідних. Я знаю, що у мене є заради чого жити. І, напевно, це і є найбільша цінність. Дякую, Наталя. Ви слухали подкаст «Як ти думаєш?», а ще його дивилися. І з нами була Наталя Бойко. Наталя, дякую тобі. Дякую тобі дуже.